Привіт, Україно! Доброго ранку всім, хто зараз з нами. І що ж сьогодні вас чекає в нашій програмі? Цікаво. Ми сьогодні дізнаємося, як стати пілотом, так як підкорити небо. Вже хочу почути. А ще спробуємо передбачити модні тенденції зими та сезону 2020. На вас, наші любі глядачі, чекає унікальна можливість потрапити на парад, де зібралося багато країн. І обов'язково подивіться ексклюзивний репортаж від нашого каналу «На параді націй». А також дізнаємось з вами, який челендж запустив телеканал «Київська Русь» разом із послами різних країн. Зацікавили? А поки що бажаємо вам смачного, тому що наша постійна рубрика кулінарна. А ще більше актуальної інформації можна дізнатися з наших сторінок Facebook, Instagram, Twitter, YouTube та на сайті каналу «Київська Русь». А ми з Сашком вже традиційно розкажемо вам, в кого сьогодні іменини. Отже, сьогодні іменини у людей з такими рідкісними іменами, як Акендин, Альберт, Анемподіст, Афоній, Домна, Домніна, Ельпідіфор, Маркіян, Пегас і Філагонія. А ще цього дня народився відомий на весь світ італійський дизайнер Роберто Каваллі. До речі, сам Каваллі вважає за краще, щоб його називали не просто дизайнером, а художником моди. Сьогодні йому виповнюється 79 років. І навіть в цьому віці геній модної індустрії, людина, яка впроваджує постійно модні тенденції і досі творить. А от в Іспанії новим трендом став екологічний одяг. І прозвали це «зелена мода». Однак поки що не зрозуміло, чи зможе вона конкурувати із швидкою модою, до якої ми в більшій мірі звикли. Так, і детальніше в нашому сюжеті. Вирішальна мить для модної індустрії Іспанії. На щорічному показі 080 «Барселона» покажуть екологічне вбрання.
Бренд All Sisters робить купальники з перероблених матеріалів. Нашу тканину зроблено з переробленого пластику. 78% – це перероблений поліамід. Також є пластикове сміття, риболовецькі сітки, нейлон. Тобто весь пластик, який можна переробити. Решта 22% – це спандекс. Він робить тканину еластичною. Еластика і яка сухета в корпу фемінину. За даними Всесвітнього фонду дикої природи, Іспанія – другий за величиною виробник пластикових відходів у Середземному морі після Туреччини. La moda sostenible se está promoviendo. Уперше в історії показу 080 Барселона просувають екологічну моду. Покупці приходять і починають розпитувати. Вони зацікавлені і розуміють, чому ціна кінцевого продукту саме така. Експерти зазначають, що заможні клієнти тепер готові більше витрачати на одяг, який зроблено з думкою про захист природи. Вони вважають, що це може тиснути на так звану швидку моду, а також підвищити стандарти. Є реакція, оскільки громадськість більше обізнана. Також ми бачимо, що модна індустрія дійшла до поворотної миті. Іноді здається, що це просто маркетингова стратегія. Однак потім бачиш, що настають зміни. Одяг із показів цього року зроблено або на 100% з органічних матеріалів, або на 100% із переробленого пластику, зокрема пляшок. За оцінками Європейської економічної комісії, на модну індустрію припадає 20% глобального сміття в океанах і морях. Багато брендів уже почали рухатись у бік зеленої моди. Однак ще не зрозуміло, чи зможуть вони встояти перед натиском мас-маркету, який здебільшого дешевший. Насправді, навіть зелений одяг виглядає за всіма канонами моди. Довге пальто, оверсайз речі. До речі, оверсайз був дуже популярним в 90-х роках. Пам'ятаю цей час, коли всі носили якісь величезні речі. У мене досі висить той плащ з такими наплічниками десь у шафі. І робимо висновок. Якщо зараз теж модний оверсайз, мода циклічна. І якщо у вас є якісь речі, які ще дуже гарно виглядають, не треба їх викидати. А просто відкладіть на кілька років, і вони знову будуть в тренді. От так ось прогнозував нам Сашко. А правда це чи ні? Давайте дізнаємося у нашого наступного гостя, дизайнера Елая Рукаса. Будь вітаємо ласка, вас. Сідайте. Проходьте, будь ласка. Проходьте. Ну, вже до вас, ну, що ж, і лине перше питання. Питання всі про моду. Для того, щоб наш гість краще розумів нашу бесіду, ми перейдемо на російську мову. Какові тенденції моди предстоящей зими? Ну, следующей зимы... Это будет, я вам скажу что-то по моде, что сейчас, как вы и сказали, что есть оверсайз, и поэтому сейчас в этот сезон это будет максимум оверсайз. И ну, что красиво в этот сезон зимой, что есть много цвет, это как более цветный, например, есть Pink Dove и есть Guacamole, есть Brown. Коричневый. Коричневый, да. Есть ваниль, есть чили пеппер. Ну, есть много. Так красиво, когда в зимой это столько, ну, how much colors. То есть не очень яркие цвета, да, будут зимой актуальны? Нет, яркие. А, наоборот, именно яркие. Да. Но коричневый просто это же не особо яркий цвет. Да, но есть, например, коричневый, но есть тоже крем-ваниль. Комбинации между собой вы имеете в виду, да? Да, да. Если всего разного одеть, будет получаться яркий такой весь набор. Да, то есть можно уметь комбинировать. По оверсайзу. Смотрите, оверсайз был популярен в 90-х годах. Конечно. И сейчас он опять входит в моду, вот такой небольшой отрывок времени. Правда ли, что мода настолько циклична, и что можно предсказать, какая мода будет в будущем? Предсказать это чуть-чуть тяжело. Ну, да, как вы сказали, это было в 90-х, и как вы видели, например, раньше, когда были... хип-хоп стайл. Они снова, ну, был время, когда хип-хоп стайл больше нету, а 2 или 3 года назад появился снова хип-хоп стайл. Или, например, ламберджак. Бородатый, например, как я, с этот... жилетка? Жилетка или джинсов, или, например, буткат. Это джинсов или пантс, которые штаны. Открыты. Штаны, которые открыты от... Клёш внизу. Да, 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 да. Это
был тоже время в 70-е годы. Да, да. А потом в 2000 или 2005 еще опять Леша пришел. Да. Да. Поэтому, да, все, что видели раньше, то есть, ну, например, в костюмах, жилетки. Сейчас будет очень модно, что жилетки, например, не такие открытые, но отсюда. Как были, например, в 1940. Да, да, были очень давно такие жилетки. А чего нам ожидать от моды в 2020 году? Много оверсайзов. Очень много оверсайзов. Вот так. А еще? Что еще? Сейчас я вам скажу, что сейчас это очень популярно. Это будет очень популярно, как это называется, шифон, органза. Органза, да. Везде будет органза. Особенно для женщин. Для мужчин это будет сейчас это будет очень-очень снова будет популярно костюмов для всех. Это из-за, честно вам скажу, тоже, что влияет тоже на моду. Это кино или сериалы. Или, например, когда, как зовут это, «Острые козырьки». Да, есть такие, если, например, видели, все начинали сейчас носить кепки. Все. Были время, когда все, ну, никто, все люди забыли про кепку. А сейчас, например, тоже я. Ношу много. Моде. Конечно. Поэтому все, что вы видите, например, в Голливуд или сериалы, которые они очень популярны, или фильмы, они очень популярны, они очень влияют на моду, очень влияют на людей. А как долго, на ваш взгляд, продлится эта тенденция? Я не думаю, что будет надолго, потому что ситуация в фэшне – это что каждый сезон есть что-то новое. И есть, например, тренд, который будет, не знаю, год, два, три, четыре, пять, который она будет эффективна. Например, как я вам сказал, ламберджек тренд. Ламберджек тренд, например, это была снова борода, все так татуировки, тролливали, и слимфит. Да, это до сейчас еще людей носит. Ну, например, оверсайз, я не думаю, что это будет так красиво, но не для каждого. Не все люди могут принимать оверсайз. Поэтому я думаю, что это будет только этот сезон оверсайз. Следующий сезон будет... Обращаем внимание на этот. То есть мода у нас обширная, в принципе. Да, кто-то будет оверсайз, кто-то останется в том образе, которым он есть. Например, я не люблю оверсайз. Ну, вот видите. Даже если это тренд, да. У меня к вам еще один вопрос. Мы знаем, что у вас есть детская коллекция. Планируете ли вы в новом году, в 2020 году, сделать еще одну детскую коллекцию? И какой она будет? Да, конечно. Сейчас мы недавно сделали показ в Киеве. Сейчас мы собираем на показ в Париже. И да, конечно, еще есть новая коллекция, которой мы начинаем работать. Концепт этого бренда – это Little Lady, Little Gentleman. Да. Я очень далеко от всей мультики. Микки Маус, Минни Маус, Спайдермен, все дела. Если вы видели мои коллекции, это более костюмы для, для мальчиков. Платье, очень красивые платья для девушек. Такие взрослые образы, да? Абсолютно. И самое главное, самое смешное, что когда я сделал мою коллекцию, и после показа, это мама, которой мне звонили, ну, мамы детей, которые мне звонили, и они хотели, для, ну, чтобы мы шьем для их этот коллекция. Приобрести уже сразу хотели, да? Да. Поэтому моя новая коллекция будет тоже такая, но будет сейчас чуть-чуть более casual. Более casual, чуть-чуть, да. Как вы вообще решили создать детскую коллекцию? Честно вам скажу, что я в фэшн-сфере уже очень давно. Я 15-17 лет уже. И я начинал с один из самых популярных и лучших дизайнеров в мире. Это Жорж Хубейко. Вы работали под его началом? Да, но я работал тогда как аксессуар-дизайнер для его показа. И он, ну, он, у нас в Ливане, например, есть Элисаб, Зухер Мурад, Джордж Хубейко. Они три героя, например, скажем так. Я работал с Джордж Хубейко. И потом я начинал работать с много брендов, например, как Gucci, Saint Laurent, Bottega Veneta, Stella McCartney. Напрямую, да, работали? Да, в разных странах. Почему детский? Я обратил внимание, что... Не так много уделяется внимания детским вещам, да? Вообще, если есть внимание... Окей, у меня есть сын. Я как отец, и я как человек, который любит одевать, и который работает в фэшн-индустрии, я люблю всегда, чтобы мой сын одевал тоже красиво, что, например, когда мы гуляем вместе, он будет тоже выглядеть серьезнее, стильнее. Ну, я понимаю вас, да, конечно.
всякие. И у меня всегда была проблема его купить одежду. Всегда. Хотелось близко к тому образу, в котором вы сами находитесь, да, чтобы он тоже так был. Конечно, конечно. И поэтому я решил начинать в этот. И пока... поэтому такая коллекция именно взрослых детей, да, получается? Да, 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 взрослых детей. Ну, тоже мне был, ну, я переживал сначала, как родители будут реагировать на этот. Конечно, мы не забыли, что они детей, например, да, стиль должна быть и тренд должна быть, но не сексуально. Ну, конечно же, дети. И, да. И поэтому первая коллекция, я очень переживал, как родители будут реагировать. И родители очень хорошо реагируют. Мы помним, что сами дети всегда хотят быть немножко взрослее. И им это очень приятно, именно так, ну, и конечно, одеваться в таком, давайте такой образ. Давайте мы посмотрим. Мы приготовили ваши работы. Давайте, пожалуйста, покажем нашим зрителям. Сейчас на экране мы их увидим. Это Камалия, дочь. Камалия мистер Захур. Она белая. Расскажите об этом наряде. Этот белый черный сделали из сатен. Спина этот, жалко, что не видно спина. Спина тоже весь черный. Это очень комфортно, если тоже она хочет. Например, есть образы, которые не очень комфортны для ребенка, если он хочет, например, играть или бегать или тревать. Это очень, ну, это классический, mm-hmm. это тренди, но тоже это очень комфортно для ребенка. Вам классика очень близка или почему вот именно очень классика? Очень близка. Давно? Да. Здорово. Девочка, хорошо, давайте я сейчас еще покажу. Деловая девочка, если можно так сказать. Вот, деловая еще. Девочка так. Да, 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 деловая красиво, девочка. Очень красиво. Смотрите, вот уже такой более нарядный образ. Да, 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 да. Уже. Так, вот еще постарше девочка. А с кем вам сложнее? Ну, вообще считается, просто детская категория очень сложная для работы. Mm-hmm. Вот животные и дети. А по сравнению со взрослыми, насколько вам тяжелее было работать? И с какой возрастной группой? Наверное же, чем младше, тем сложнее? Или как? Нет, честно, у меня не было никакой проблемы. У меня все было очень легко. Ну, я вам скажу, например, на показе, на мой показ, весь дети, они, ну, вы видели, они, например, Оля Полякова, дочь, я очень люблю, ее очень сильно люблю. Они уже были на показе. И mm-hmm. поэтому для меня было очень легко с ним работать. Не был никакой каприз, ну, что я переживал от детей, что они будут капризничать, что я хочу на показ, нет, я не хочу. Очень дисциплинированно дети. Очень дисциплинированно. И в работе, и образ. И на сцене, да? Да. Вот эту фотографию мы искали. Это мой сын. Mm. Вот так, вот вы, вот, нашли, вот вы и похожи искали, с ним, конечно же, по образу. И нашли. И как раз жилетка, то, что да, любит, да, да, папа. Потрясающий парень такой, деловой. Как вы считаете, удобно детям в этой одежде? Ну, все-таки взрослые как взрослые, а дети, они более подвижные, так, активные. Да, я вам скажу, что, например, этот коллекция, ну, как каждая коллекция, да, есть, как каждый дизайнер, он сделает что-то очень серьезное, например, и сделает что-то более casual. Mm-hmm. Этот коллекция, это... Я вам скажу, не чтобы погулять на улице. Не ежедневно. Понимаете? Да. Это, например, на день рождения. Прийти или в гости. Да, да, или прийти в гости, или на какое-то очень важное мероприятие. Или... С родителями пойти куда-то погулять, может быть, какой-то день провести, конечно, да? Конечно. А вот дети, которые были на показе, это ваши модели, после показа они просили вас, можно эти вещи мы себе оставим? Очень, допустим, понравилось им, да? Все, да, все. Ну, у нас была проблема, не проблема, я могу сказать, но ситуация, что после показа никто не хотел... Снимать себе с нуля. Никто. И каждый ребенок пришел ко мне или к моему ассистенту, а можем, ну... Брат, ну, либо забрать, себе. Либо выкупить, как-то вот оставить, да, себе, да, вещи. Да, да. Да, да, да. А вы, кстати, с животными не пробовали еще работать? С кем? С животными. Нет. С собачками, кошечками. Делать, например, коллекцию для них и для владельцев. Ну, нет. Может быть, у вас еще родится такая мысль. Да? Нет, я вам скажу, что концепт сейчас этого бренда, что компания вообще называется Rukas. Мы начинали Rukas Kids, но у нас планы через... 2 года или чуть-чуть, может, меньше, или чуть-чуть дальше, еще будет Rukas Men, Rukas Women mm-hmm. и Rukas Home тоже. Вот мы так уже вот начинали... секреты в программе, да, «Утреннее настроение». Да, это, честно, это никто не знает. Я вам скажу еще тоже один, ну, маленький секрет, что мы уже начинали работать по тему Rukas Home. Вау!
Еще один эксклюзив. Спасибо большое. Илай, спасибо огромное вам. Секрет ранкового настроя. Да? Как же мы не спросили. Ваш секрет утреннего настроения. Поделитесь, пожалуйста, с нашими зрителями, что нужно сделать для того, чтобы утро было успешным, а оно же задает настроение на весь день. Вот ваш рецепт утреннего настроения. Успешным и сильным, наверное. Вот. Ну, я вам скажу, когда вы открыты глаза утро, не смотрите на телефон. Вообще, не смотрите на телефон, никакие новости, ничто происходит. Просто откройте глаза, это как вы думаете в голове, что ну, сегодня мой день будет супер, я буду самый лучший. Конечно, ночью вы должны написать все ваши планы. И утро с кофе, вы сидите и вы начинаете, например, в это время начинаю в этот, и потом по пунктам план. Конечно, по пунктам. А после час, после ваш кофе и душ, и тарифали, потом можете смотреть на телефон. Элай, спасибо вам огромное за интервью, спасибо. Вдохновение и новых коллекций вам. Спасибо большое. А от у Грузии дизайнери з усього світу показали авторські ляльки. Там мистецтво створення ляльок переживає період відродження. У Тбілісі пройшла виставка нових авторських творів і своїх ляльок привезли з різних країн світу. А як це було, подивимось в наступному сюжеті. Прекрасні, розкішні і майже як живі. Десятки авторських ляльок показали на виставці в Тбілісі. Ціна таких виробів може досягати 10 тисяч доларів. Ці роботи – плід фантазії німецької художниці Сільвії Везер. Цій творчості вона присвятила чверть століття. Усе почалося з колекціонування антикварних ляльок. Якось у мене виникла ідея робити свої ляльки. Я закохалася в них і ніколи не думала, що їх продаватиму. Я робила ляльок для своєї колекції, а тепер мене запрошують в усьому світі. До Москви, Нью-Йорка, до Флориди. Мої ляльки подобаються всім. Дизайнер робить обличчя і руки ляльок із найтоншого фарфору. Далі наносить на нього кілька шарів фарби і лише потім розмальовує. Одяг шиє з дорогих матеріалів і прикрашає його стразами і напівкоштовними каменями. Серед авторських ляльок – принци, принцеси і оперні діви. Грузинський дизайнер Нана Каулашвілі за професією офтальмолог, але вільний час присвячує лялькам. Тепер це моє життя. Не можу уявити його без цього. Це величезне щастя. Дизайнери ляльок вважають свою професію багатогранною. У ній і робота над костюмом, і архітектурою, бо треба побудувати композицію. І створення скульптурного тіла, рук, обличчя, очей і передання емоцій. Це також і живопис. А ще створення зачіски, що теж є моделюванням і візажуванням. Створення причоски – це теж моделювання, це теж візажування. Деякі художники у своїх творах вшанували творчість модельєрів. На виставці пройшов конкурс, присвячений Коко Шанель. Кожна лялька індивідуальна. Кожний майстер має свій підхід, фарби, стиль – усе різне. Ось саме це і є цінним. Немає повторів, одноманітності – усе надзвичайне. Нет повторів, нет однообразия, все необыкновенно. Свої вироби на виставці показували майстри з Грузії, Німеччини, Чехії, України, Білорусі, Молдови, Росії, Туреччини та інших країн. Пропоную від дитячої теми далеко не відходити. Згоден і перейти одразу до мультика. Батьки, а ви вже розбудили своїх діточок? Якщо ні, то покваптесь, тому що мультик вже в ефірі. Молодшому віці діти цікавляться мультиками, солодким та, звичайно, іграшками, а трохи підростають і вже починають змінювати світ. Ти про що? Нещодавно я дізнався, що школярі усієї України показали свої винаходи, які, можливо, в майбутньому змінять світ найкраще. Ця виставка розробок юних вчених проходить в Києві вже 10 років поспіль. І як вона пройшла цього року, ми дізнаємося з нашого сюжету. Дивимось. Thank you.
Апарат, який добуває воду з повітря, міні-гідроелектростанція, робот-малер і розумний дверний замок. Ці та ще багато інших розробок показали учні Малої академії наук з різних міст України. Загалом із близько 1500 проєктів відібрали понад 120 найкращих. Це, наприклад, система для очищення відкритих водойм. В даний момент дуже важливою є проблема забруднення водойм пластиковим сміттям. Є цілі острови з пластикового сміття і немає якихось приладів, які б дуже ефективно змогли його очищувати. І ми вирішили зробити альтернативу Ocean Cleanup. Це прилад, який очищує океани від пластикового сміття, але він дуже дорогий, його дуже важко будувати, а наш прилад дуже простий і вийде нам на більш дешевий, ніж Ocean. А це макет пристрою, що добуває воду з повітря. Його розробниця каже, що така вежа може бути заввишки від 30 до 100 метрів і здатна забезпечувати водою цілі міста. Між нижньою частиною і верхньою буде створюватись різниця потенціалів. За рахунок цього навколо установки буде отримуватись високовольтне електромагнітне поле. І таким чином ми будемо притягувати заряджені частинки, які знаходяться в повітрі. Тобто вологу, яка заряджена позитивно, вона буде осідати на сітці і таким чином буде пришвидшуватись процес конденсації. Таке ж пристосування допоможе у будівництві. Воно здатне автоматично пофарбувати багатоповерховий будинок. Достатньо лише закласти в програму потрібний малюнок. Як ви знаєте, коли робить будівлі, беруть альпіністів, тобто малярів-альпіністів. І це досить небезпечно. Саме заміну на них я зробив з цього робота. За допомогою балки і двох шагових моторів він їздить по всьому периметру будівлі і розфарбовує його. Багато з цих винаходів уже скоро можуть стати основою успішного бізнесу. Діти більше подають робіт у актуальних сферах, в тих сферах, які цікавлять інвестора. І кожного року все більше пропозицій для того, щоб ці роботи перейшли в стартапи. Є тут також розумний смітник, саморобний зволожувач повітря, пристрій управління фотосинтезом рослин, прилад для перевіряння мікросхем та багато іншого. Виставка під назвою «Майбутнє України» проходить вже 10-й рік поспіль. До речі, ти знаєш, що саме цього дня було запатентовано літак? Ну, мабуть, талановитою дитиною, так? Ні, у нас, звісно, кожна друга дитина зараз генії, але патент отримав морський офіцер, капітан першого рангу, винахідник Олександр Можайський. І цікаво, як з того часу змінився літак. Чи ним стало простіше керувати, чи він став безпечнішим та надійнішим? А на всі твої питання нам відповість прес-секретар товариства з обмеженою відповідальністю «Глобал» міжнародні авіаційні підготовки Оксана Стопенко. Вітаємо вас, наші студії. Будь ласка, розказуйте, як ви дійшли до того, щоб займатися саме літаками, і чи просто керувати літаком? Що самого складного? Безумовно, керувати літаком чи гелікоптером – це складно. Перш за все, це непроста задача, і перш за все, вона потребує окремої підготовки в сертифікованому навчальному закладі. Також це, звичайно, підтримання на належному рівні своїх вже набутих навичок, свого професіоналізму, тому що в польоті, звичайно, можна припускатися помилок. І саме такі навчальні заклади, авіаційно-тренувальні організації спрямовані на те, щоб помилок було як умога менше, або на те, щоб їх вчасно можна було виправити. На воді я можу навчитися за кілька місяців, а скільки треба вчитися, щоб стати пілотом? Ну, так само можна навчитися за кілька місяців, було б бажання. Яку освіту потрібно мати для того, щоб керувати літаком? Ви знаєте, насправді треба мати велике бажання і мрію, тому що насправді пілоти марять небом, вони мріють про небо, і в сучасному світі це не є проблема отримати ліцензію на той чи інший літак чи гелікоптер. Для цього треба звернутися до авіаційної тренувальної організації, де нададуть всі послуги, які вас цікавлять. А от ви сказали, що навчатися потрібно стільки ж часу, як і на водія. Але ж відповідальність вища. І все ж таки, ну, термін, якщо можна, скажіть нам, будь ласка. Термін навчання буде залежати від того, наскільки ви можете приділяти навчанню часу.
Тобто, якщо ви вільні цілими днями, ви можете приходити саме уранку і до вечора з вами буде проводити заняття інструктор, потім перейдете до практики, до льотної підготовки. І це займе якнайменше часу. Якщо ви... Місяць-два, півроку? Десь кілька місяців приблизно. Тобто кілька місяців з ранку до вечора, і я вже пілот? Ну, після практики, так. Після льотної підготовки, так. Ух ти! Дякую, цікаво. Скажіть, будь ласка, зараз я знаю, що дуже популярним стає течія розвитку спортивних польотів. І багато хто з людей може собі дозволити навіть купити літак спортивний і змагатися з іншими, так, літати. Будь ласка, розкажіть, чи це небезпечно для людини і як швидко можна стати спортивним пілотом? Спортивне пілотування має назву аеробатика. Це така гарна аналогія, і якщо акробат, на відміну від звичайної людини, може швидко змінювати положення свого тіла, так само спортивний літак може швидко змінювати просторове положення, скажімо, в обмеженому просторі. Яка цікава аналогія. І це є, звичайно, дуже небезпечно для життя. Для цього пілот має отримати спеціальний допуск. Для того, щоб отримати цей допуск, він має пройти спеціальну підготовку. І для того, щоб отримати дозвіл на таку підготовку, пілот має бути із попереднім досвідом. Яким попереднім досвідом? Авіаційним досвідом взагалі і, зокрема, на конкретному літальному апараті. Ну і медичні там всі довідки треба, щоб... Ну це безумовно, це безумовно. А на якій швидкості, до речі, та висоті літає саме спортивний літак? Спортивний літак має певні обмеження, так само, як і гелікоптери. Вони мають певні обмеження щодо швидкості. І пілот за жодних умов, за жодних обставин не має права порушувати ці обмеження. Але швидкість, на якій літак спортивний може рухатися, складає до 300 км на годину. І змінюючи просторове положення у вертикальній швидкості до 30 метрів на секунду. Обмеження існують для того, щоб зберегти якусь безпеку, так, для пілоту, для інших людей, які знаходяться на землі. І я так розумію, що є якісь заходи безпеки і в самому літаку. Які вони? Заходи безпеки, звичайно, є, але найголовніше – це увага. Це безперечна увага, тому що завдяки увазі пілот буде максимально сконцентрований, і тим самим убезпечить свій політ, своє життя, життя пасажирів і життя екіпажу. А скажіть, будь ласка, як пілоти взагалі у повітрі орієнтуються, куди їм летіти? От хмари, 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 життя прекрасне, сонечко сяє, а куди ж летіти? Зараз існують навігаційні системи, пілотажні навігаційні системи, які допомагають пілоту орієнтуватися у просторі, орієнтуватися, де саме знаходиться його повітряне судно. І надсучасні такі системи навіть дозволяються зробити до кількох метрів, з точністю до кількох метрів. А вони схожі і на те, що у нас? Вони можуть надавати інформацію про траєкторію руху літака чи гелікоптера, також надавати інформацію навіть про ймовірні небезпеки у повітрі. Це як? Неймовірні небезпеки? Можливо, ти там пересікаєш якусь трасу іншого літака, так? Так. Попереду пташка чи інший літак, так, чи щось таке ви маєте? Можливо, ну, пташки не буду вам уточнювати, а от правильно кажу. А чи схожі ці прилади на наші звичайні ті GPS, які в кожному авто є? Ну, мабуть, що не схожі. Тримірні якісь, так? Так, так, вони зовсім інші. Слухайте, а от є таке питання, ви, будь ласка, чи розвійте, скажіть, що це міф, так? Просто існує така думка, що аварії, як правило, стаються при взльоті та посадці. Чи це правда, чи ні? Скоріше за все, ні. Тому що аварія може статися будь-де. Треба розуміти причину цієї аварії. Тому таку статистику я не чула. Ну, тобто це міф. А чим відрізняється робота пілота спортивного літака від роботи пілота пасажирського літака? Пілот, який керує спортивним літаком, отримує навантаження психологічне і фізичне за декілька хвилин польоту. В той самий час, як пілот Боїнгу,
розрахований на польот до кількох годин. Так. І тому навантаження, треба, мабуть, питати порівняння чи різницю у самих пілотів. Ну, каву, чайок, там, релакс якийсь. Знаєте, адреналін, я думаю, що присутній в обох випадках. І відповідальність, звичайно, за багатьох людей, які в тебе в салоні. І, мабуть, не можна сказати, що за кілька хвилин навантаження менше, ніж за кілька годин, тому що це різна сфера діяльності пілота. Дуже дякуємо вам за інтерв'ю та цікаві відповіді. А я хочу зазначити, що взагалі-то сфера небесного транспорту на місці не стоїть. От у 1881 році Можайський запатентував літак, так? А вже сьогодні ми з вами маємо цілі літаючі таксі. Насправді це прототип літального таксі «Lilium Jet», і його ще немає у вільному доступі. Та у недалекому майбутньому, звичайно, воно увійде в експлуатацію, і, до речі, цей апарат може розігнатися до 100 кілометрів за годину. А в найближчому майбутньому кінцева мета – досягти 300 кілометрів за 60 хвилин. І побачити летюче таксі ми з вами можемо прямо зараз на власні очі в нашому сюжеті. Літальне таксі «Lilium Jet» перевищило швидкість 100 км за годину. Про це оголосив мюнхенський стартап, який розробив прототип. Цей літак злітає вертикально, як вертоліт, але щойно він підійметься, як одразу прискорюється в горизонтальному польоті і летить завдяки підіймальній силі повітряного потоку. Так він летить швидше, ніж автомобілі і вертольоти. Перші випробування п'ятимісного літального таксі пройшли в травні. Прототип має 36 електромоторів з сукупною потужністю 2000 кінських сил. На думку розробників, конструкція з нерухомими крилами дасть змогу під час польоту витрачати менше енергії, ніж це роблять апарати з гвинтом. Завдяки цьому «Lilium» зможе переміщатися далі, ніж його конкуренти. Розробники обіцяють, що літальне таксі долатиме 300 кілометрів за годину. Під час випробувань прототипом керують дистанційно. У майбутньому його почнуть тестувати пілоти. Розробники планують почати надавати комерційні послуги літального таксі у 2025 році. Викликати апарат можна буде через застосунок. Водночас у кабіні сидітиме пілот. Компанія обіцяє, що такі перельоти коштуватимуть не більше, ніж проїзд на звичайному таксі. Стартап «Lilium» було засновано у 2015 році. Нещодавно в Києві пройшов парад нації. Ну, гадаю, що вже з назви зрозуміло, що подія об'єднує народи. І коли я вперше про неї почула, звісно, стало цікаво та вирішила просто відвідати цей захід та самостійно дізнатися, що і як проходило. І зараз ми готові поділитися цим з вами. Нещодавно в Києві в залі розкішного отелю «Фермонт» пройшов міжнародний благодійний вечір «Парад націй 2019» за підтримки Міністерства закордонних справ України, Міністерства культури України, Міністерства інформаційної політики, а також інформаційного партнера заходу – телеканалу «Київська Русь». І телеканал «Київська Русь». Дякуємо вам, наші партнери, наші інформаційні партнери. Парад було започатковано у 2017 році з нагоди 100-річчя української дипломатії та Дня дипломата України. Мета заходу – об'єднання націй заради миру і процвітання, популяризація української культури і знайомство з історією, традиціями всіх держав світу та пожвавлення міждержавного діалогу. Ми збираємося під одним дахом для того, щоб проповідувати нашу ідею – ідею параду націй. Ця подія стала унікальним майданчиком для спілкування з послами, дипломатами, бізнес-елітою та владою і проводилась вже третій рік поспіль. Організатор параду націй, міжнародний дипломатичний журнал Fashion of Diplomacy, цього року родинно зустрів у себе в гостях представників 37 країн світу. Журналісти програми «Ранковий настрій» змогли особисто з ними поспілкуватися і дізнатися про враження. На цьому заході я представляю Бельгію. Ми презентуємо бельгійську українську співачку, яка виконує свою пісню, основний зміст якої – повага, терпімість і свобода. Цей вечір дуже важливий, так як мистецтво і культура можуть об'єднувати людей. З цієї причини ми тут. Наступного року у нас заплановано політичне і економічне співробітництво з Україною. І, звісно, ми плануємо культурну взаємодію.
Ця чудова вечірка дозволяє познайомитися з українською культурою. Є можливість показати себе та побачити презентації різних країн. Моя наречена представляє Малайзію. Цей захід – гарне місце для візиту в 2020 році. Ми також бажаємо співпрацювати з Україною наступного року. Та я щиро сподіваюся, що Україна продовжить рух в Європу. В моїй країні цього року ми відзначаємо рік толерантності. Це означає, що ми уважні до кожної людини, незалежно від її статусу. Незважаючи на відмінності, ми повинні бути відкритими один до одного і співіснувати разом. Цей захід має дуже важливу мету – благодійність. Цьогоріч наше послання світу – це просування толерантності. Для життя в країні, в мирі та безпеці нам потрібна толерантність і розуміння одне одного, культури і цінностей кожного. І, звичайно, ми плануємо співпрацю між нашими країнами в усіх сферах. Цей вечір дуже важливий тим, що всі ми такі різні, зібралися тут в Україні. І зібралися не просто з метою національної солідарності, але для підтримки України в тому, що вона робить і зростає. Важливо триматися разом, надаючи підтримку і допомогу одне одному, а також бути справжнім другом. Я сподіваюся побувати тут і в наступному році. Сьогоднішній захід – це велике свято для всіх країн. Тут можна відчути українську гостинність до різних націй. Ми хочемо подякувати за запрошення, а також за можливість презентувати грецьку мову і грецьку культуру в Україні. Дуже полезне мероприятие з точки зрения дружбы народов. Со своим флагом, со своими народными костюмами. У нас будет красивая девушка в костюме, она славянка. У нас многонациональный Казахстан. На этом мероприятии мы представляем Республику Молдова. Мне, как послу Республики Молдова в Украине, очень приятно, что уже несколько лет подряд мы участвуем в этом очень важном мероприятии, которое позволяет показать традицию, культуру, обычаи наших стран. Украина для нас очень важная, добрососедская страна, и мы заинтересованы в развитии взаимоотношений во всех областях, в том числе и в культурно-гуманитарной сфере. У нас есть схожие страницы истории, у нас очень схожие страницы культуры. Я уверен, у нас есть многое, то, что нас объединяет, а самое главное, это то, что нас объединяет общий европейский вектор развития наших двух стран. Різноманітність та яскравість виступів, які цьогоріч підготували артисти з різних країн, просто заворожували. Сповнені романтики, експресії, яскравих кольорів у костюмах та емоціях, вони повністю захопили увагу глядацької аудиторії. Особливе враження залишив виступ заслуженої артистки України, яка на вечорі представляла Казахстан, Інеш Кадирової. Сколихнула серця гостей і представниця Китаю, співачка українського походження Дар'я Мей. Україну представляли вітчизняні зірки. Зокрема, сольний проект Дмитра Шурова «Піанобой» та український Моцарт, піаніст-віртуоз Євген Хмара. Подія мала благодійний характер і була скерована на допомогу дітям з особливостями психофізичного та інтелектуального розвитку. Наприкінці параду нації телеканал «Київська Русь» започаткував всесвітній життєстверджуючий челендж «Україна зможе», який з радістю підтримали представники країн на найвищих рівнях. Так, Україна зможе. Передаю естафету своєму другу, колегі, послу Молдови Руслану Болбочану. Украина сможет. И я передаю эту эстафету моему коллеге послу Бельгии. Украина сможет. Now I give the floor to the Italian military attaché, my friend Enrico. Украина сможет. I give the floor to Greece. Украина сможет. А вже ж на цьому ми не зупинилися і покликали до нас на гостини організатора заходу «Парад нації» Ганну Авраменко. Вітаємо вас, будь ласка, проходьте і розказуйте нам багато чого цікавого про цей захід. Парад нації вже існує 3 роки. Розкажіть, будь ласка, як він змінювався з роками? Ну, він змінювався, мабуть, кількістю людей, які на нього приходять, кількістю країн, які до нього долучаються. Кожного року це
Більша частина країн, які оновлюються, і таким чином він змінюється. Тобто і самою концертною програмою так само, тому що різні країни декларують різну свою культуру, різні свої танки, різні пісні в різному жанрі. А цього року у нас взагалі був якийсь такий міні-ексклюзив, тому що, до прикладу, Марокко зробило міні-театральну постановку на 6 хвилин танцювальну. І цю постановку вони... Такого досі не було? Ні, ще не було. І цю постановку вони тренували там 3 місяці поспіль. Тренував заслужений режисер з цієї країни, який приїхав в Україну, взяв тут творчий колектив і з ними це поставив на певну музику. Думаю, що у вас є ці кадри, ви, мабуть, тоді зможете це показати італійцям. Глядачам більш детально. А Бельгія, до прикладу, запросила свою зірку своєї країни, яка взагалі капельно заспівала. Тобто, отак він і змінюється. А що найцікавіше запам'яталося із нового, що привезли країни на цей захід? Не можна казати, що є щось цікаве, щось нецікаве. Воно все цікаве, тому що таке вразило, і ну, оце я пам'ятаю на все життя. Ні, вражає повністю все, тому що кожна країна, вона докладає певних зусиль. Посольство, яке акредитоване в Україні, аби презентувати свою країну. І ці зусилля, вони дуже видно тим, як вони до того готуються. Так? Це творчі колективи, які приймають участь. До прикладу, у Грузії був заслужений творчий колектив. Да? Не просто якийсь колектив, там, який там ходить, займається, а конкретно відомі. Та, звичайно. Щороку ви зростаєте, так? Популярністю так. І кількістю країн. Кількістю країн, так. Людьми. Так. А в чому особливість параду нації? Ну, у нас є, не знаю, чи це особливість, у нас є загальна якась така мета, до якої ми прагнемо, це об'єднувати країни, показувати те, у чому ми спільні, показувати ту історію, яка нас всіх між собою об'єднує, тому що ну, наше завдання – це, ну, ми собі так придумали, і ми до того прагнемо, показати людству, що ми всі єдині, ми всі люди, ми живемо на одній планеті, і тому нам потрібно бути в мирі, в злагоді. І коли ми показуємо, вказуємо, що з однієї сторони ми різні, бо у нас різні національності, у нас різний колір шкіри, у нас різні звички, але ми єдині, тому що воно все нас об'єднує, то ну, ми маємо дружити, ми маємо розуміти один одного. Ви кажете, що гості з інших країн привезли дуже величезні, цікаві програми, так? Так. А чим українці здивували гостей? І як ми зустрічали їх, як проводили свято? Розуміло? Ну, цього року ми здивували, і я дуже вдячна нашим артистам, тому що минулого року і позаминулого це були не сильно відомі зірки України, але наша молодь, яка зростає. А цього року у нас відкривав перед нацією Женя Хмара, це наш так, віртуоз. Так, ми бачили його в сюжеті. Це наш віртуоз, він нас такий харизматичний і нас такий відкрито це робить, що його, мені здається, можна слухати годинами, так, як він так. грає. До речі, він був у нас в гостях в нашій програмі. Да? Так, глядачі пам'ятають. Закривав, звичайно, наша зірка, одна із топових зараз зірок України – це Піано Бой, який заспівав пісню. Це як друга презентація цієї пісні, тому що до цього вона була один раз презентована. І під уже його виконання ми винесли парад прапорів, всі країни, які були долучені. А між концертними номерами у нас ще виступала Таміла Джаяфівна, хоч би не переплутати ім'я. Це теж артистка України, але вона є артисткою України і Грузії. У нас виступав Ігор Грахоцький, наш молодий, але вже доволі популярний і видатний артист України. Як завжди, ми підтримуємо творче об'єднання «Парадіз». Це діти, які приймають участь «Голос країна діти». Це діти, дуже які вже дуже талановиті, які вже мають певні місця, певні... Приймали там, участь у вашому заході. Щороку вони приймають участь. У нас щороку у нас ці діти. Інколи це одна дитина, інколи це цілий гурт на 52 дитини. Ми щороку даємо можливість, тому що це і для них можливість, і для нас це якась така... Звісно, це така... і міжнародний рівень одразу ну, для так, них. Так, і для нас це гарна нагода показати нашу українську талановиту молодь, тому ми цього року, Україна цього року зросла нашими видатними артистами, і ми їм за це дуже дякуємо. А чи існує подібний захід в інших країнах світу, і якщо так, то чи приймає в них участь Україна?
І, наскільки я знаю, існує в Штатах, і існує в Кореї, і існує ще в деяких країнах. Але чи приймає Україна саме таким чином участь, я не можу того декларувати, тому що це потрібно, мабуть, звертатися до наших посольств в Кореї. Чи були запрошення, чи ми їздили туди? Я думаю, що ми запрошені, бо ми ж не так просто дізналися про цей проєкт. А можливо, ви можете з ними поєднуватися і проводити, ще розширюватися таким чином? Можемо поєднуватися, але це на ближчий час плани. Наразі у нас був план зробити 3 роки, підтягнути наших артистів вже видатних. 4-й рік в наступному році ми плануємо це зробити в Жовтневому палаці, де ми дамо можливість більшій аудиторії, звичайному людству, прийти подивитися. І я сподіваюся, що нас, так, я сподіваюся, що у нас це все вийде. Це наші плани. А вже коли у нас буде 5 років, тоді ми, мабуть, долучимо парад націй в США, парад націй в Кореї, парад націй в Китаю, долучимо в Україну. І тоді це вже буде. І дуже хотілося б, щоб це було одночасно, і щоб це вже було такий от прям масштаб. Звичайно, можна. Для цього є і техніка, і можливості, але це поки що плани. Я сподіваюся, що у нас все вийде. Щиро бажаємо, щоб вони здійснилися, справді, від щирого серця. Ми дізналися з сюжету, що це благодійна акція була, що вашою акцією «Парад націй» ви якимсь чином ще комусь допомагаєте. Будь ласка, докладніше про це. Ми щороку допомагаємо дітям з особливостями. Ми для них теж робимо деякі івенти, які називаються «Соціально-мистецька акція «Приречення на щастя». Цей івент подається на Український культурний фонд на грантову основу. Ми частково гроші виграємо гранту, і ми завдячуємо УКФА за це. Але розуміємо наші ціни в Україні, і, на жаль, коштів не вистачає. І більшу частину, яку ми збираємо на параді націй і на наступних наших проєктах, у нас їх дуже багато, де є можливість зібрати благодійність, ми перераховуємо на громадську організацію, яка вже додає до того, що в неї є, аби провести правильно цей проєкт. Проєкт по дітям, він теж дуже важливий. Цього року він був 9 жовтня в Жовтневому палаці. Ми цього року зібрали 11 творчих колективів дітей з інвалідністю. Є на колясках, є з аутизмом, дуже різна інвалідність. Це діти, які ходять в певні творчі гуртки, займаються певною творчістю, і ми їх збираємо всіх. І вони показують себе на фестивалі? Вони показують на фестивалі, вони танцюють, вони співають. Більша частина з них грає театральні ролі, вони грають головних героїв. Ввечері ці всі колективи об'єднуються в одну єдину театральну постановку, яка ставиться прямо наживо. Ви просто молодець. Без репетицій, без нічого, просто наживо. Їм це дуже потрібно. Це дуже крута історія, і дуже круті емоції, і вони щирі, справедливі. Діти отримують нагороди, діти отримують подарунки, діти отримують... Це стимулює. Це дуже стимулює. Діти отримують певну якусь оцю, знаєте, віддачу, енергію, синергію, це все вкупі. Ми їх, звичайно, за сутки там звозимо в Україну, бо у нас цього року вже було 3 країни. До нас прилетіла Білорусія, Польща і Литва. На наступний рік у нас вже 8 країн, які хочуть приїхати, і це дуже круто. Звісно. Ми їх всіх привозимо. У нас є діти з Академії мистецтв, з нашого коледжу, який в Києві навчає дітей на режисуру і на актерську майстерність. І вони долучаються. І ми їх там спочатку робимо екскурсії, тих, хто перше в Києві. Потім цілий день вони ж отримують і майстер-класи, і дуже багато розваг, і кінофільми, і фотофільми, і так далі. Я навіть не можу уявити, скільки людей у вас працює для того, щоб всім дітям приділяти увагу. Небагато. Дуже багато дітей включають. Забрати, провести тут, туди провести. Ні, це все організаційна робота. Це все насправді не так тяжко, як здається. Включається 10-15 дітей-волонтерів, але вони адекватні, вони знають, що робити, бо ці діти протягом року, от ми це робимо під день Всесвітнього дня психічного здоров'я, але до того протягом року наші діти, які будуть волонтерами, вони певними групами від нас їдуть. Чи то в Білорусію на танок, тому ми це і активуємо максимально благодійність. А от про благодійність, як відбувається процес збору коштів? Чи можуть, наприклад, наші глядачі якимось чином прийняти участь у цьому питанні? Ми організація, взагалі міжнародний журнал, який просто-напросто робить такі благодійні великі акції, які проводить парад націй, які робить об'єднання країн. Нам просто журналу мало, то нам хочеться ще більше. І це добре, що вам мало. Так, і ми не благодійні
благодійний фонд. Якби ми були фондом, то ми б, звичайно, казали, рахунок, відправляйте кошти і робили б звіти. Так як ми видавничий дім, який як проєктний офіс має певні заходи, то ми збираємо кошти своїми проєктами. От, до прикладу, на параді націй у нас було 8 партнерів-благодійників. Люди переправили нам кошти, ми їм показали, куди ми ці кошти спрямуємо, а ми їх за це відзначили на параді націй. Так, ми бачили нагородою, подякували їм. Для нас це велика честь, що вони накануні до нас стали партнером-благодійником. Тобто ми на параді націй ніяких лотів не продаємо. От скільки зібрали, стільки зібрали. Потім у нас буде ще один проект, ми знову зберемо. І вже ці кошти акумулюються от якраз таки на те, що ми робимо в жовтні місяці під день Всесвітнього дня психічного здоров'я міжнародного, тим паче. Тому воно потихеньку, є якась допомога ще меценатів, є ще громадська організація, яка цим займається вже 20 років, і ми їй допомагаємо, це не наш проєкт, це ми включились в допомогу, ми вже 3 роки так допомагаємо, і нам це личить, тобто нам це тепло. Дякуємо тепло за цю справу. Дякуємо дуже. Тобто питання, чи є плани на майбутнє, мабуть, вже взагалі не стоїть. Ну так, ми вже навіть розказали про ексклюзивні плани. Ну, тоді нам залишається попросити вас підтримати челендж, який ми розпочали на вашому заході. Україна зможе. Саме той, який ми також бачили у сюжеті. Тому, будь ласка, поверніться на нашу камеру і скажіть «Україна зможе». І, можливо, передайте його комусь з ваших знайомих, колег. Він побачить і також це зробить. От, будь ласка, ту камеру. Ми цей челендж передаємо на UA1, на UA1 міжнародну сітку мовлення і на АЛЛАТРА ТВ міжнародне мовлення. Для того, аби всі гості, які будуть в студії, залучали всіх на челендж з фразою «Україна може!». Щиро вам дякуємо, що завітали до нас на гостини. Бажаємо вам усього найкращого і сподіваємося на запрошення в новому році. Дякую. Дякуємо. До нових зустрічей. До нових. А на цьому ми з вами також прощаємося, але сподіваюся, що з вами залишиться гарний настрій, який ми намагалися створити для вас протягом усього ранку. І не забувайте дарувати один одному настрій, дружні обійми та посмішку. Побачимось у наступних ефірах. До нових зустрічей. Па-па!